100% електронних протоколів вже опрацювала Центральна виборча комісія. Більшість українців, які 21 липня прийшли проголосувати на позачергових парламентських виборах, віддали свій голос за політичну партію «Слуга народу» – більше 43%. На другому місці опозиційна платформа «За життя» – 13,5% голосів. Третьою йде всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – трохи більше 8% голосів виборців. Четверті – поліціла «Європейська солідарність» – 8,10%. На п'ятому місці партія «Голос» – майже 6%. Менше 5% набрала радикальна партія Олега Ляшка, «Сила і честь» та «Опозиційний блок».